16-річних Тиграна Оганісяна та Микиту Ханганова вбили російські військові в тимчасово окупованому Бердянську. Про це сьогодні повідомили в телеграм-каналі міської військової адміністрації. Там оприлюднили і останнє відео Тиграна Оганісяна. Двоїх точно. Все, це смерть, пацани. Прощайте. Слава Україні! З вересня 2022 року Тигран та Микита разом із їхніми родинами переслідувалися російською окупаційною владою, повідомили в громадській організації «Медійна ініціатива за права людини». Там також зазначили, що останніми тижнями тиск на них посилився. Слідчі оголосили обвинувачення підліткам у підготовці диверсії та запланували передачу справи до суду.